Суми останнє, де міліцію перетворять на поліцію – таке рішення Міністерства внутрішніх справ. Її очільник Арсен Аваков на своїй сторінці у Фейсбук оприлюднив карту правоохоронної реформи. Згідно з нею, прийом анкет від кандидатів у поліцейські на Сумщині почнеться тільки 7 листопада. А от прокурорський відбір вже на старті. Змагання серед претендентів очолити місцеві прокуратури розпочинається цього тижня. У суботу, 5 вересня, стартує перший із 4 етапів конкурсу. Бажаючих протестують на знання законів. Конкурс проводитимуть у Харкові, обиратимуть керівників, перших заступників і заступників місцевих прокурорів. На даний час бажаючих працювати на керівних посадах у місцевих прокуратурах Сумської області 137 осіб. Таких вакантних посад у нас на даний час 20. Це відповідно до закону України про прокуратуру від 14 жовтня 2014 року. Це буде територіальні прокуратури, місцеві територіальні прокуратури в Сумській області. Це Шосткінська прокуратура, Охтирська, Конотопська, Роменська та Сумська прокуратура. За даними Генпрокуратури, очолити Сумську прокуратуру виявили бажання майже півсотні юристів. Друга за популярністю – прокуратура Нафтового краю – Охтирська. Керувати нею 26 охочих. Трохи менше бажаючих стати прокурорами Роменщини та Конотопу. Замикає коло Шостка – 18 претендентів на прокурорське крісло. Зараз на Сумщині 19 прокуратур із 34 керівними посадами. Після реформування залишиться майже в 2 рази менше – 20 керівників на 5 установ. Реорганізація повинна закінчитися до середини грудня.